і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах. Із військовослужбовцем батальйону територіальної оборони Віктором Наумовим попрощалися біля його помешкання у дворі будинку. Проводити в останню путь загиблого на фронті прийшло близько 150 людей. Серед них є Ксенія Мороз. Справжній чоловік, воїн, який відстоював наш суверенітет ще з 14-го року, завжди був на зв'язку. Останні події 24 лютого він, незважаючи ні на що, пішов захищати свою країну. Після повернення із зони проведення антитерористичної операції на сході України Віктор Наумов весь час займався волонтерством, розповідає його подруга Олена Шевчук. Це герой нашого часу, чоловік, яким ми просто надихаємося, який безмежно любив Україну і все, що було з нею пов'язано. І мені пощастило, що я робила про нього велику-велику статтю, пощастило просто. І в цій статті він мені тоді казав, що Олена, не роби з мене героя, бо для чоловіка захищати батьківщину – це так же нормально, як для жінки народжувати дітей. 61-річний воїн загинув, виконуючи бойове завдання на Донецькому напрямку, каже його командир із позивним «Беркут». Вони пішли вперед, вони зайняли нові міста, він там загинув. Це шана. Я приїхав сюди, з Києва, похоронити його. Це дійсно герой. У Віктора залишилась дружина, діти та онуки. Поховали бійця на військовій частині Запорізького кладовища Святого Миколая. Валентин Пересипкін, Геннадій Корчененков. Новини на Суспільному. Запоріжжя.